Триває запекла боротьба чоловічих національних збірних із волейболу і баскетболу на світових першостях. 5 вересня обидві команди порадували своїх вболівальників черговими перемогами. Детальніше про успіхи українських збірних у матеріалі Ольги Яцюк. Перша в історії чоловіча збірна України з волейболу виборола путівку до чвертьфіналу світової першості, увійшовши до вісімки найсильніших. У поєдинку 1/8 фіналу підопічні Угіса Крастінша потужно обіграли збірну Нідерландів з рахунком 3-0. Усі три партії наша збірна отримувала лідерство, не даючи супернику жодного шансу. У чвертьфіналі, який відбудеться 7 вересня у Любляні, українці зустрінуться з господарями майданчика командою Словенії. Наразі наші хлопці другі у своїй групі та у вісімці найсильніших світу. Продовжує радувати своїми перемогами на чемпіонаті Європи і чоловіча національна збірна з баскетболу. У третьому матчі групового раунду українці здолали команду Італії. Програвши першу чверть, підопічні Айнарса Багацькеса вирівняли рахунок у другій та пішли у відрив у наступних двох. І завершили гру з рахунком 84-73. Завдяки трьом перемогам синьо-жовті утримують лідерство у групі С, що гарантує їм вихід до плей-оффу турніру. Попереду в української збірної ще два поєдинки у своїй групі. Сьогодні 6 вересня гра проти Греції, а 8-го із Хорватією. Ольга Яцюк для новин на часі.